У Кременчуці розпочали будувати нові тротуари. Ремонти тротуарів здійснюються у всіх мікрорайонах міста. Пішохідні доріжки облаштовуються навіть там, де раніше їх ніколи не було. Нові пішохідні доріжки вкладають тротуарною плиткою. Використовується плитка провідних українських виробників. Золотий мандарин Київ, круг будкомплект Черкаси, завод УМБР Миргород. Нова плитка, яку вкладають у всіх мікрорайонах Кременчука, має значні переваги перед старим асфальтним тротуаром. По-перше, при нагріванні асфальт починає виділяти шкідливі для людини речовини. Виготовлена сементною суміші плитка таких небезпечних речовин не виділяє. По-друге, асфальт сильно нагрівається на сонці. Тротуарна плитка нагрівається значно менше. По-третє, плитку можна робити різних кольорів і вимощувати у різних варіантах. Це значно красивіше, ніж одноманітний сірий асфальт. По-четверте, при потребі ремонту підземних комунікацій плитку легко розібрати, а потім покласти назад. Така пліточка – все. Самый подходящий вариант, чтобы гулять с ребенком.